Думаєте, як надійно утеплитися в зимовий період? Розпакуй вже подумав за вас. Представляємо куртку Анетта. Стильна, якісна і така практична. Усього від 999 гривень. Неймовірний дизайн куртки зробить вас особливою цієї зими. Зміщена блискавка візуально додасть стрункості. Прямий крій та здвоєні розміри забезпечать ідеальну посадку як на тендітну фігуру, так і на соковиті форми. Куртка Анетта має багато кольорову палітру. І зверніть увагу на комірець-трансформер – модний трендовий акцент. Куртка виконана з міцного плащового матеріалу, який відмінно захистить від вітру та дощу. Щільний утеплювач стане на заваді холоду навіть у найбільш морозні дні. Звісно, ми потурбувалися про те, щоб ваш практичний образ доповнювали кишені та капюшон. Замовляйте куртку Анетта. Комфорт, надійність, елегантність – усього від 999 гривень. Телефонуйте!